Знайомтеся, це чеддерська людина. Її обличчя реконструювали завдяки останкам, яким 10 тисяч років. ДНК-аналіз показав, що цей давній британець мав темну шкіру, блакитні очі і темне хвилясте волосся. Чеддерську людину названо так не тому, що вона їла багато сиру. Її 1903 року виявили в ущелині Чеддер у графстві Сомерсет. Це найдавніші останки людини, знайдені на території Великої Британії. Ми отримали багато генетичної інформації. Ми дізналися, що вона належала до популяції людей, які прибули до Європи, а потім до Великої Британії із Близького Сходу. Генетичний профіль чеддерської людини аналогічний тим, які взяли з останків деяких давніх людей, виявлених в Іспанії, Угорщині та Люксембурзі. Вважається, що так звана західна група мисливців-збирачів мігрувала до Європи з Близького Сходу в льодовиковий період 12 тисяч років тому. Люди жили на території Великої Британії раніше, але вони зникли за кілька льодовикових періодів. Учені вважають, що чеддерська людина добре харчувалася і померла насильницькою смертю у віці приблизно 20 років.